Село Підгірне, це Старокостянтинівський район, по-новому Хмельницький. Це якийсь тут був комплекс, корівники були чи що. Там якісь нібито як гаражі були. Напишіть, хто знає. Дерева трошечки вже порізали. Так, зараз бачу, ще є якийсь підвальчик. От зараз покажу. Таке підвальне приміщення. О, таке ще добротне. Добротне. Перекрите плитами. Але я думаю, що його скоро розберуть. Плити такі ще тут добротні. Коштують грошей.